Різанина сталася ось у цьому будинку близько 9-ї ранку. Господарі самі відчинили двері своєму катові, бо ж він дуже затято хотів їх бачити, так, що навіть почав трощити майно. Той утром прийшов, хто знає, що в нього там в голові було. І він почав по вікнах стукати, там он вибив стекло. Та розмови не вийшло. Їхній знайомий Андрій з порогу встромив ніж господареві в груди, а потім ударив його ще раз. Валерій впав у коридорі і більше не вставав. Він в тяжовому состоянні, бо із-за того, що він потеряв багато крові, більше йому перепалося. Наступною жертвою стала господиня. Тетяна теж дістала удар ножем, але змогла втриматися на ногах і почала кричати. Страшно навіть подумати, який міг бути фінал у цій історії, якби не випадковість. Сусідка подружжя ходить повз їхній двір до магазину навпростець. Того ранку вона саме йшла цією стежкою, коли почула крики із будинку і благання про допомогу. Чую, кричить Таня не своїм голосом, визивайте міліцію, якийсь крик, шум, я різко відкриваю двері і побачила таку картину. Таня ця стоїть. На ній товстий той махровий халат, держиться обома руками за серце, і кров тече, я далі глянула, лежить Валера. Галина Яківна настільки злякалася, що не в змозі була навіть подзвонити. Побачила ще одну сусідку, що поралася у дворі, і вже та викликала швидку. Олена теж наважилася зайти до будинку, бо десь там ще могла бути дитина. Думаю, де ж та дитинка, хоч поняли? Ну, дитина пішла в школу, вона цього всього не бачила. Це вже случилось потім. А нападник, тільки уявіть, весь цей час так і залишався в оселі. Не випускаючи ножа з рук, він кинувся рятувати своїх жертв. Чоловік стояв, лежав у тому коридорі, перший оці, зразу весь в крові лежав. Той мужчина стояв, на мобілку визивав скору. Сам визивав скору, я визиваю, і він визиває. За голову взявся, каже, мені тюрма. І мав рацію. Чоловіка вже затримали. Йому інкримінують замах на два вбивства. Чого ж 34-річний Андрій прийшов до будинку своїх знайомих із ножем? Виявляється, він шукав свою коханку. Після їхньої сварки Валентина втекла сюди до подруги. Прийшов, повибивав вікна, вибив двері. Туточка трошки покричав, був скандал. Ну, а потім міліцію ж визвали, все, вроді там він пішов. Валентина залишилася ночувати у подруги, ніч пройшла спокійно. Але Андрій скипів, коли не побачив своєї жінки вдома зранку. Сусіди не добирають слів, коли згадують про різанину. Винуватиця скандалу ціла цілісінька ховалася всередині будинку, коли її ошалілий коханець різав господарів. Сам він тепер в ізоляторі, а за життя сусідського подружжя досі борються лікарі. Через якусь там фойду. Ото якась войда до них прийшла, і до неї прийшов той сужитель, і вони завелися, а вони оборонялися. Вину свою він визнає, розповідає все, як було. Санкцію статті передбачає йому за дане вчинення правопорушення від 10 до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.